Щороку місто фінансує капітальний і поточний ремонт доріг. Цьогоріч ремонтні роботи розпочали ще у лютому. На контролі мера міста асфальтування прибудинкових територій. На тепер такі роботи завершено на 12 вулицях та двох проспектах міста. Нещодавно фреза та катки зайшли у двори будинків по вулиці Чарівній у Тернівському районі. По вулиці Чарівній 6 тисяч квадратних метрів ремонту доріг. К сожалению, в проекте не было включено некоторые дорожки, где люди ходят и протоптали. Мы приняли решение их тоже сделать для 14 домов, которые вот здесь находятся на улице Черевной. Это более половины всего микрорайона, что можно навести порядок. Аби завершити роботи у стислі терміни, до ремонтних робіт залучено 13 одиниць техніки підприємства «Веста Шляхбуд». Вирівнюється непросадочними матеріалами основа, укатується, проливається бітумом і укладається слой, шар асфальтобетону. Де потрібно укладається вирівнюючий шар, де потрібно верхній слой. Якщо не зміняться погодні умови, то до кінця наступного тижня маємо закінчити. Спільним коштом міського та обласного бюджетів цьогоріч завершується і реалізація проєктів з капремонту доріг на вулиці Сергія Кулачевського, проспекті 200-річчя Кривого Рогу на ділянці біля площі 30-річчя Перемоги та нового будівництва автодороги від житломасиву Сонячний до вулиці Спаської. Крім будівництва і наведення порядку на центральних дорогах, великий ресурс зараз в цьому році виділили і на придомові території, на частний сектор. Зараз вже зробили 7 вулиць частного сектора. Я думаю, що будемо продовжувати цю роботу. Також до кінця року у місті планують частково відремонтувати асфальтове покриття тротуарів на вулицях Миколи Світальського, Володимира Великого, Героїв АТО і проспекті Гагаріна. Загалом цьогоріч на ремонти вулиць і доріг Кривого Рогу з міського бюджету спрямують майже 330 мільйонів гривень. Іван Проводов, Костянтин Сологуб, Валерія Косигіна. Цей день.